Євген Маркевич розповідає, 31 липня 2014 року його призвали до Збройних сил України у першій хвилі мобілізації. Каже, доля зіграла з ним жарт, бо служити не хотів навіть строкову. Втім, навчання у Запорізькому національному технічному університеті визначило майбутню військову спеціальність – артилерист. Взагалі там цікава історія вийшла. Я цей вчився на військовій кафедрі, ну, як, собственно, я молодший лейтенант був. На військовій кафедрі, але вчився для того, щоб не піти в армію. І в 14-му році оце як попав в армію, я пам'ятаю, що заходжу в частину і таке перше враження, думаю, ну, тільки КПП пройшов, думаю, ще цілий рік. А потім якось отак от один рік кинув за плечі, другий кинув за плечі, третій, іначе то і не було всього того. Це мій підрозділ. Перед відправкою в зону АТО в серпні 2014 року. Тут всі ще живі. Ну, не то, що живі, здорові, нелякані, такі молокососи. Євген Маркевич – учасник Запорізького майдану. Каже, тоді визначився з політичними переконаннями. Коли нас тут розігнали, там цей Запорізький майдан, ну, здавалося, ну все, зараз прийдеться десь тікати кудись там, Тернопіль, не знаю, на Західну Україну. Але зрештою, ну, Запоріжжя було містом, де тут з Західної, з Південної України виходило найбільше людей. Якось воно так піднесення я аж не очікував. А потім куди воно все ділося, не знаю. Мовне питання Євген вважає важливим для воїнів українського війська. Та всі російськомовні. Але, ну, я спілкувався виключно українською, хоча до цього, ну, як Запоріжжя, російськомовне місто. Зараз, ну, в основному теж російського, але от в армії це було принципово, і як оцей фільм про аеропорт, я вже забув, як називається, і він там теж сказав, герой там хорошу фразу каже, я мову взяв за зброю. Ну, от. Ну, а яке мову можна ще спілкуватися, коли ти захищаєш Україну, свою батьківщину, ну, зрештою. Це ми вже на дембіль як їхали. Це хлопці, оці двоє, оцей і оцей. Нас підвозили, бо ми були цим Андрюхою, це я оце Андрюха, бо ми були там такі дуже поважні, нас всі поважали. Різницю між світом війни та цивільним відчуває досі, каже Євген. Одразу після того, як звільнився, відчув. Ну, приїжджаєш, коли додому, тут все якесь сіре, посне, прісне, нецікаве, фальшиве. Люди якісь такі дріб'язкові, на якихось таких там дріб'язках зосереджені. А там на війні якось все, ну, по-справжньому. Ну, знову ж таки, як мені сподобалось, сказала волонтерка, здається, яка, ну, не пам'ятаю вже, каже, ви там, хлопці, живете в чорно-білому світі, щоб ми тут жили в кольоровому. Як і в більшості суспільства, десь відсотків 80, це шлунки на ніжках, блін. І аби кендюх набити, що війна там іде, та. Головне мені, щоб, блін, мені ото ціни, комуналочка, там цей пообіщав, що там нам знизять комуналочку, і піду за нього проголосую. А коли в нього питаєш, так а за рахунок чого він тобі знизить? Там комуналочка або ціни, або що? А отут ступор, бо тут треба вже головою подумати. І вони втомилися від війни. Отут ми жили. Це в лісах була раніше військова частина. По-моєму, С-300 там стояла. Зараз вона давно закинута. Оце будні. Це будні, донбаська грязюка, болота, утопають гармати в багні. Євген розповідає, коли в 2015 році почалися перемовини в Мінську, на фронт стали приїжджати генерали з перевірками. За його словами, ці ревізії, підрахунки гільз, журнали обліку журналів контрастували з 2014 роком, коли хлопці були зайняті тільки спротивом ворогу. Каже, ну що тут у вас? Я кажу, то нормально. Він каже, а як взагалі, ну, там, забезпечення? А не мені з військового був тільки автомат. Чоботи свої з дому, брюки свої з дому, куртка там волонтерська під курткою, там теж щось волонтерська, шапка волонтерська. Спали ми на волонтерських карематах під волонтерською плівкою. Ну, якби харчувалися волонтерськими цими приколясами якимись. Тоді в 14-му році, хлопці, воюйте, будь ласка, як хочете, що хочете, робіть, тільки воюйте. Все буде добре. І почали їздити оці всі генерали, перевірки, і кажуть, а ну давайте порахуємося, що ж ви нам тепер тут навоювали.
а давайте порахуємо, скільки у вас там, не знаю, патронів залишилось. У 14-15-му це була казаччина. Це, ну, було, ну, може, да я не скажу неорганізоване, нормально воно було організоване військо. І йому не заважали, і воно було ефективне. Щодо росіян, про їх там нет, артилерист, який зазвичай не зіштовхується з ворогом вічнавіч, має свою думку. Чого, ну, душею кривити? Ну, є вони там все, є, звісно. От я, до речі, з цим столкнувся вже пізніше. 14-15 я був під Маріуполем, а потім вже пішов на контракт. Це був зима 16-17-го. Чітко на нашій позиції, чітко 6 вибухів. Тобто перший був пристрілочний, з другого залпу вони попали 6 вибухів. Ну, це фахівці. Ні, я вже ж не шахтери-трактористи, тому це все зрозуміло. Так, знову ж таки, куча доказів, відео з допитами полонених. Євген Маркевич каже, адаптувався до цивільного життя непросто, але згодом звик. І в будь-який час готовий захищати Україну. Герман Дубінін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.